Шановні колеги, як ви бачили вчора, був прийнятий Верховною Радою закон про відновлення довіри до судової влади. І сьогодні на брифінгу беруть участь народні депутати, які були співавторами цього законопроекту, а також представник реанімаційного пакету реформ, за підтримкою якої ви бачили на вулиці громаду, яка підтримувала для того, щоб Верховна Рада ухвалила цей важливий для країни законопроект, а зараз уже закон. Насправді цей закон – це фактично своєрідна така конструктивна революція в судовій гілці влади. Україна давно потребує очищення від тих кадрів, які режим Янукович привів до влади і узурпував судову гілку влади. І, власне, цей закон дає можливість збільшити судове самоврядування, цей закон дає можливість звільнити і переобрати всіх членів без виключення Вищої ради юстиції, Вищої кваліфікаційної комісії, всіх голів, заступників голів і секретарів палат, відповідних суддів, а також їх обрати таємним голосуванням через збори суддів. Цей законопроект дає можливість, цей закон фактично вже зараз, дає можливість притягнути до відповідальності тих суддей, які порушували високу присягу судді у подіях Майдану, у подіях, які стосувалися виборів, а також в тих випадках, коли Європейський суд з прав людини довів, що суддя при вчиненні судочинства порушив права людини відповідно до міжнародної конвенції. Тому я хочу сьогодні сказати, що цей важливий крок для країни зроблено, і сьогодні ми можемо говорити про те, що це перший люстраційний крок в системі суддів. Люстрація нам обов'язково потрібна, але конструктивна, і це найкращий приклад того, як така конструктивна люстрація, яка стосується виключно напрямку одного, а напрямки у нас ще й інші, які потребують люстрації, правоохоронна система, СБУ, прокуратура, МВС, в тому числі чиновники. Такий спосіб найкращий можна здійснювати. Я запрошую до слова співавтора законопроекту Леоніда Ємця. Дякую. Шановні журналісти, шановні українці, вчора ми зробили еволюційний крок, і революційний за своєю суті, еволюційний, тому що це лише перший крок до зміни судової влади в Україні, до зміни сприйняття суспільством судової влади і до принципів роботи судової влади і конкретно суддів. Важливо розуміти, що закон про відновлення довіри до судової влади є частиною пакету законів, направлених на боротьбу з корупцією. Так, зареєстрований законопроект приватного обвинувачення, він прямо корелюється з цим законом. За приватним обвинуваченням будь-яка фізична особа, будь-яка людина, будь-яка юридична особа має право напряму, без прокурора або слідчого, звернутися до суду з доказами про наявність корупційних дій у поведінці того чи іншого чиновника. І далі це питання через суд, через рішення суду буде автоматично приведено до відкриття кримінального провадження. Таким чином ми забезпечуємо можливість участі кожного громадянина України в боротьбі з корупцією. Переконаний, що цей та інші законопроекти, які направлені на боротьбу з корупцією, забезпечать те, що в найближчим часом ми революційно запустимо хвилю антикорупційну, яка подолає ті механізми корупційні та каральні, які були запроваджені режимом Януковича. Прошу до слова Олег Бондарчук, співавтор законопроекту, представник об'єднання «Свободних». Прошу. Дякую за увагу. Хочу сказати, що цей законопроект є вкрай важливим і першим дійсно в ланці люстраційних законопроєктів. Він був компромісним законопроєктом авторів 5 альтернативних законопроєктів, і ми сіли в робочій групі і погодилися поступитися деякими положеннями і прийняли цей законопроект, який дійсно революційно змінює систему судочинства в Україні. Вперше за 23 роки незалежності суддям надана можливість суддівського самоврядування. Судді мають право обирати голів і заступників голів судів на своїх зборах. Ніхто зверху не дає їм вказівки щодо обрання того чи іншого голови суду, ніхто не призначає голів судів. На своїх зборах самі серед свого колективу можуть обрати найдостойніших. Крім того, ми, по суті, нівелювали посаду голови суду
зменшивши строк обрання голови суду на один рік і не більше двох строків підряд. Тому що всі ми знаємо, що ті судді, які виносили рішення неправосудні, в тому числі з приводу учасників Майдану, масових акцій, вони будуть нести відповідальність згідно закону за рішенням тимчасової спеціальної комісії. Однак голови судів, які давали вказівки, вони не несли жодної відповідальності, тому що, по суті, всі ми знаємо, як відбувалося у нас в країні, телефонне право існувало. А цим законом, за цим законом, всі судді, голови судів і їх заступники будуть звільнені з адміністративних посад з моменту вступу цього закону в силу. Тому вважаємо, що цей закон є першою ластівкою. Наступні – це закон про люстрацію. Сьогодні в парламенті вони були поставлені в порядок денний, але партія регіонів, а також ті, хто бояться прийняття закону про люстрацію, не дали голосів. Але ми сподіваємося, що робоча група збереться і також, як по закону про відновлення довіри до судів, розроблять спільний законопроект про люстрацію, і він буде прийнятий. Дякую за увагу. Шановні колеги, ми би не здобули такої перемоги над зміною в системі судової влади, якщо би не було підтримки громадськості, якщо би люди не вийшли під Верховну Раду, і якщо би не було тієї інтелектуальної так само ініціативи «Реанімаційний пакет реформ». Тому я прошу представника власне громадськості Наталю Соколенко. Прошу. Я, в свою чергу, хочу подякувати народним депутатам, присутнім тут, співавторам законопроекту цього вже закону, а також Анжеліці Лабунській, Наталії Агафоновій, Роману Стаднійчуку за те, що вони працювали над цим законом. Окремо ми хочемо подякувати від імені пакету реанімаційного пакету реформ голові партії «Батьківщина» Юлії Тимошенко. Вчора вранці перед засіданням фракції «Батьківщина» вона зустрілася з нами, з активістами, і ми пройшлися по пунктах от цієї програми. Таку програму ми видаємо народним депутатам на кожен пленарний тиждень. Після того ми разом пішли на фракцію, на засідання фракції «Батьківщина», і там депутати дослухалися до своєї лідерки і підтримали, за що ми дуже вдячні. І я хотіла би ще обов'язково подякувати тим людям, які стояли тут з 9 ранку і до 5 вечора, очікуючи і вимагаючи ухвалення цього закону. Серед інших громадян це були бійці 4-ї, 7-ї і 12-ї сотні самооборони Майдану, це були члени партії «Демократичний альянс» та активісти громадського сектору Євромайдану. Ми всім дуже-дуже дякуємо, а і важливо, величезна подяка Олександру Турчинову, спікеру Верховної Ради, за його тверду волю щодо ухвалення цього законопроекту. І отут перед нами виступала партія регіонів і голова фракції Олександр Єфремов. Вчора партія регіонів дала аж один голос за цей закон. Один. Це була Ганна Герман. Вона, до речі, треба віддати належне. В перерві вона говорила, що вона буде голосувати, бо вона за люстрацію, і вона так і зробила. Так от, Єфремов каже, от щойно тут на прес-пойнті, нам, по-русски, да, нам нужно іскати пункти, які з'єднають. Питання, це не той пункт, хіба члени партії регіонів, прихильники партії регіонів ніколи не страждали від свавілля в судовій системі? Я цьому не повірю. Їх більше мільйона членів, ну там номінальних, дійсних, недійсних. Чому вони не голосували? Тому от я, користуючись цією нагодою, навіть по-русски можу сказати. Уважаемые избиратели, те, которые голосовали раньше за партию регионов, подумайте, почему партия регионов не голосует за законы, которые обновляют судебную систему, открывают дорогу к справедливому суду. Подумайте, поговорите с ними. Если на них ваши разговоры не подействуют, подумайте о своем будущем выборе. Спасибо. Панове, є запитання? Чи є ще що сказати? Шановні колеги, прошу за ваші запитання. Якщо нема, то ми підемо голосувати. Якщо нема, то дякуємо за увагу. Дякую.